Добрий вечір, люди. Сьогодні розпочнемо із бух ні не з алкоголю, а із бух Бухенвальд. І не з нього, а зі славнозвісної буханки, яка модернізувалася, якщо довіряти такому надійному ресурсу, як Вікіпедія, рівно 27 разів. Особливо цікавий 16-й пункт. ТС-17-144 Єрмак. Єрмак, помічник Андрій, мій. Звісно, до вагнерівців і до банку відношення немає. Хоч і деякі натяки присутні. Його вахтовість, як і доступ читати пропуск до тіла і вух президента. Він – людина з найближчого кола президента Зеленського. Фігура не публічна. Менше з тим, кожна нова серія буханки була і справді унікальною. Погляньте самі, разниця на ліцо. Лінії, каркас, кришка переднього радіатора. Різноманітність, як у двійників Путіна. Спробуй відрізнити удмурта від говоруна. Ви настаєш? Так. Словом, із часу запуску у серійне виробництво з року 65-го буханка мало чим змінювалася. І ось час настав. УАЗ показав космічний кемпер для європейського клієнта. Ага, вартість проєкту «Дому на колесах» не розголошують, але, судячи з фото, замовник продукту Улянівського автопрому – фанат космосу. Также есть ракета-носитель, портрет Юрия Гагарина и Международная космическая станция. Вероятно, тема космоса продолжается и в салоне. І заради правди, в якості «Дому на колесах» буханку вже перевидавали, але космічна тематика і саме такий формат – вперше. І, схоже, це черговий меч від Роскосмоса. Полетіти і так не в змозі. Рогозі бюджети порізали, тому бороздитимуть простори землі. Це Юра Гаврищак, Вісті і, звісно, НАТО в хату. Добрий солдат – ситий солдат, а на Росії, схоже, не дуже добрий. До військовослужбовців ще повернемося, а зараз до доповіді ООН, яка каже, що у період із 18 по 20 на межі голоду жили більше 9 мільйонів громадян РФ. Причини зрозумілі, просто денег нет. Але голодують не лише бідні пенсіонери, яким через дефіцит солі і так складно. Сам Сергій Кожугетович не знайшов їжі і у військових. Нещодавно Сергій Шойгу неочікувано проінспектував військомат і обурився, солдати не мають комп'ютера. А комп'ютери, щоб по електронці зв'язатися з другим воєнкоматом, ні. Ячейка, почта. Ви що, як партизани, то в дубло письма закладуєте? Ну, що це за робота така? А тепер нова зрада. В Ростові не знайшли соняшникової олії. Ответьте, Шойгу. 40% від російського масла підсолнечного. А масло оливкове. Але і це ще не найгірше. От головна проблема російської армії. Сала нет. В Ростовській області сала нет. Так, немає сала, а це, погодьтесь, дуже печально. Я салоєшка, я їм сало в окрані. А тут балдежний балдеж стучиться в двері, в каліточку. Де сало, Лібовські, запитаєте ви. Кому, кажу, сало віддай? У мене там кусочок лишився. А дай сало, може, не так, але на продуктах в армії вічно якісь схожі речі відбуваються. Капуста – самий ад у нас відбувається з капустою, тому що тут вона стоїть, смотрите, 14 рублей 89 копійок. А от він покупає її по 46. Але чому сало так потрібне Шойгу? Воно ясно, тож зараз масова легка українізація відбувається. Путін пише українською, Шойгу сала вимагає. Сала нет, в Ростовській області сала нет. Або ж він фанат Поплавського. Ой, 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 і до душі припало. Ой, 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 ти наше рідне сало. Ну і звісно, сало Шойгу потрібне для розваг. Салом договор був. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Тільки, напевно, для розваг трішки інших. Враховуючи, що парочка скоро знову традиційно в тайгу піде, то без сала – ніяк. Основний принцип зовнішньої політики Росії досить примітивний. Хто як обзивається, то так і називається. Прогресивний Захід часто вказує росіюсці на порушення міжнародних норм та договорів, прав людини та непокоїться через вторгнення аквафрешів у сусідні країни. А Дикий Схід у відповідь пускає піну з рота та намагається повернути шайбу. Шукає у своїх ідеологічних ворогів апокаліптичні негаразди та ще й у компанії найвірніших друзів.
На сьогодні нелегко деяким тиранам залишатися на коні. Від вірно підданих можна приховати правду про статки та репресії. Але за перебріком їхньої диктатури знають про порушені громадянські права та свободи. Любі обвинення в адрес Росії – це бред і чуш. Кремлянам прилітає за гомофобію та невизнання одностатевих шлюбів. Комуністичному Китаю – за репресії проти нацменшин – уйгурів, казахів, хуйцзу, киргизів і таджиків. Про батьку і згадувати нічого. Захопив пасажирський літак, взяв у заручники опозиційного блогера з його дівчиною, перетворив на провладного і нарвався на нові санкції проти Білорусі. Ми відповімо. Що вже казати про Венесуелу, де один із найнижчих темпів вакцинації, а президент, який колись дарував вірним псам туалетний папір як премію, не має грошей на ліки. Мадуро предложил нефть в обмен на вакцини від коронавіруса. That's not funny. That's super sad. Лідерам цих країн зараз би поговорити про свої проблеми десь у геленджицьких кімнатах грязі. Але режими відчули себе павер-рейнджерами та об'єдналися у колективному наїзді на Захід. Білорусь, Росія, Китай і Венесуела обсудили нарушення прав чоловіка на Западі. Неожиданно. Смело. І тут все логічно, бо насправді Протасевича не викрали. Його разом із дівчиною врятували від порушення прав людини, а той, схоже, і не проти. Я прекрасно себе чувствую, я в отличному настроєнні, у мене нет никаких жалоб. Насправді з правами людини у тиранічних режимів усе не так погано. І це Захід навішує ярлики, щоб обезпечити і розширити домінування западної моделі політичного государственного устройства, желання не допустити этим і противодействовать успішному розвитку государств, не слідуючих западним лекалам. Правда? Живіть по правді! Чому представники режимів, руки яких буквально у крові, так сміливо переводять стрілки – це ще те питання. Можливо, у них таке розуміння пастки 22. Це коли порушуєш якусь норму, але це автоматом означає, що ти її дотримуєшся. Ось і брати по диктаторству вирішили. Для того, щоб боротися за права людини, їх потрібно порушувати. Логічно? Не очень. Та рано чи пізно відволікання від внутрішньої кризи проблемами Заходу завершаться. На Кубі, де люди уже 30 років не виходили на вулиці, а влада була безкарною, спалахнули антиурядові протести. І невідомо, який тоталітарний режим похитнеться нас. Кіноінтрига года наконец разрешилась. Свого першого Оскара Лео Ді Капріо отримав у 2016 році за роль у фільмі «Легенда Дюгласа». До того він вже аж 5 разів номінувався на премію. І все безуспішно. Біль від невдач Лео дуже гостро відчували його якутські прихильники. І настільки, що навіть скинулися сріблом відлити йому свого Оскара і відправили у Штати. Народну нагороду актор отримав у тому ж році, що й статуетку від Американської кіноакадемії. А через 5 років несподівано віддячив якутам. Принаймні, спробував. Якутія у вогні. У республіці палають лісові пожежі, які не можуть загасити вже понад місяць. І їхня кількість лише зростає. Огонь 300 з лишнім пожарів розпространився на територію, яка перевищає 1 мільйон 280 тисяч гектарів. Розгул стихії намагаються зупинити більше 2200 чоловік, вони використовують 3 з лишнім сотні єдиниць техніки. Не допомагають у боротьбі з вогнем навіть найсучасніші сколківські технології. Зрозумівши, що від влади чекати допомоги марно, а самі не впораються, якутські екоактивісти вирішили просити допомоги за кордоном. Вибір впав на відомого своєю природозахисною діяльністю Леонардо Ді Капріо. І він відгукнувся. Голливудский актер Леонардо Ди Каприо пообещал активистке из Якутии Розе Дьячковской посодействовать решению острой проблемы Сибири – тушению лесных пожаров. Девушка писала артисту в директ в Инстаграм, отмечала в постах и делала все для привлечения его внимания к проблеме. Лео пообіцяв активістці, що принаймні переговорить зі своїм менеджментом, аби ті пошукали можливі варіанти допомоги. Втім, коли про наміри актора дізналась влада палаючого регіону, від допомоги поспішили відмовитись. Чому? Не надто зрозуміло. Швидше за все тому, що «Пошел ти нахер, козел!» Але на камеру сказали інакше. Ради, звісно, що світова спільнота, світові зірки звертають на ситуації такі. Але, тим не менше, ми на території республіки наші сили займаються тушенням лісних пожарів.
Тобто ситуація там на контролі. Втім, є і хороші новини для якутів. Навіть попри відмову влади від допомоги актора, посприяти із гасінням пожеж він таки зміг. Адже після розголосу, який влаштували активісти, на боротьбу із вогнем раптово знайшлись і гроші, і техніка. Авіація Міноборони буде тушити лісні пожари в Якутії. Тобто обіцянка від влади вже є. Але от коли і чи дійде взагалі обіцяне до регіону, це, як кажуть, зовсім друга історія. Нова ера підкорення неба розпочата. Вперше відбувся політ космічного туриста. Ним став Річард Бренсон, якого напередодні вирішив привітати сам Ілон Елорович. Політ відбувся на апараті Unity-22 компанії того ж таки батька Virgin Group. Але, схоже, такий політ лише роздраконив російських дослідників космічних просторів та аквафрешних астронавтопітеків. І ті тепер ламають голову, як затьмарити досягнення Бренсона. Вона таки кругла. Річард Бренсон – перший космічний турист. Його політ тривав близько години при максимальній висоті 88 кілометрів. І тут дозвався головний космонавт Росії Дмитрий Рогозін. Надіюсь, що когда-нибудь і наші олігархи-мільярдери почнуть тратити свої деньги не на очередні яхти ярмарки тщеславія, а на розвиття космічних технологій і знаній о космосі. І воно доволі логічно, тільки кому ж це послання міг голова Роскосмосу адресувати? Я найбагатіший чоловік не тільки в Європі, але і в світі. В світі не в світі, а те, що грошиків діду вистачає, так точно. Глава інвестиційного фонду Hermitage Capital Білл Браудер в інтерв'ю американському телеканалу CNN заявив, що президент Росії Владимир Путін обладає состоянням в 200 мільярдів доларів. Але й сам Рогозін не бідує. Доходы Рогозина за год выросли почти вдвое. Глава Роскосмоса задекларировал доход 83 миллиона рублей, почти в два раза больше, чем годом ранее. Але є певна проблемка як в Рогозина, так і в Гульфіка. Воруют сотнями миллионов. Але все ж, якщо долетить русский мільярдер до космоса, закінчаться мандрівки для всіляких там Бренсонів. Враховуючи, як Гульфіка охороняють його холопи. Этот дворец еще никто не видел с дрона. Он секретный, он настолько засекречен, что его охраняет Федеральная служба охраны. Доведеться усім забути про комерційні і не тільки польоти. Скоро так можуть виглядати звичайні будні росіян. В Росії об'явили о дефіциті пищевої солі. Тепер справи у бійського дідуся ще гірші. Але і це ще не всі продовольчі проблеми. Під час прямої лінії Гульфіку поскаржились на дороговизну продуктів, які ще залишились. Владимир Владимирович, подскажіть, пожалуйста, як так вийшло, що у нас банани з Еквадора, от ціна, стали стоїти дешевле, ніж морковь із наших сусідніх областей? Дід пообіцяв розібратись. В целом на это, конечно, государство обращает внимание. Может быть, иногда не своевременно. И что вы гадаете? Розібрався. Цены на бананы в России достигли максимума за 5 лет. Все логично, просто підняли ціни на банани. Якщо раніше ця інсталяція митця Каталана коштувала 150 тисяч доларів, то пеня рухається у правильному напрямку. А як можна підняти ціни на цей фрукт? Правильно, спровокувати дефіцит. Для цього потрібно всього лиш скупити усі банани. Щоб нарешті офіційно перетворити країну на бананову республіку. Кожному авторитарному режиму притаманний символізм. Після вигнання Віктора Фьодоровича на пам'ять спадає ручка, золотий батон і, можливо, йолка. Повітряний терорист, що бігає посеред центру Європи з автоматом, окрім вуз, точно запам'ятається 3% та
тапками. Це зараз про колгоспного Пол Пота, який продовжує увішувати білорусів кредитами, бігаючи під спідницю до Путіна. До речі, гольф-режим точно запам'ятається синьою спідною білизною і, звісно, Йоршик на місці. Та й рідна пітерська подвороння також без уваги не залишилися. Символізм проглядається. В Петербурге на трансформаторной будке в Пушкарском саду в ночь на 15 июля появился баннер с изображением журналистов, политиков и правозащитников, убитых в России с 2006 по 2015 годы. На вивішеному баннері, стилізованому під обкладинку бітлівського альбому «Револьвер», помістили убитого адвоката Станіслава Маркелова разом із журналісткою «Новой» Анастасією Бабуровою, розстріляних у Москві 2009-го. Віднайшлося місце і для Політковської з Німцовим. Зрозуміло, банер «Герої днів минувших» провисів лише кілька годин, а потім його прибрали режимні пси. Трансформаторна будка у Пушкинському саду уже стала знаковою. До цього там красувалося графіті із колишнім нацболом Олексієм. Графіті ж не бутерброд, щоб його туди-сюди тягати. Тому за 4 години працівники комунальних служб графіті зафарбували. А тепер повернемося до револьвера, але не Жуківського, а Гайрічівського, де пролунала фраза «Мертво вбити неможливо». І, схоже, як і пам'ять про них, якої так побоюється плішивий режим. Нещодавно російський спікер Волонін розповідав байки про тисячолітню історію російської демократії. Згрубша було чи не було народовладдя у племен чуді білоглазої, які здолали спочатку половців, а згодом печеніхів, зараз уже ніхто й не скаже. Не бачили, не знаємо. До речі, із демократією на Росії сучасній ситуація приблизно аналогічна. Складно розповідати про щось, чого не можна побачити. Радянські глядачі захоплювалися трюком Амаяка Акопяна. Зіркою 90-х став американський ілюзіоніст Девід Копперфілд. Але лише в 21-му столітті настав час для справжньої магії. Після встановлень камер відеоспостереження кожен охочий міг дивитися над тим, як дивовижно працює демократія в цій країні. ЦИК Росії закрив простим гражданам доступ к відео з камер на избирательных участках. Одним словом, камери будуть. Але дивитися відео можуть лише партії, кандидати та комісії. Це лучші люди міста. Більшості все одно. Він нам і нахуй не нужен, інтернет ваш. А меншість тут давно ніхто не слухає. Тому що тому. Загалом-то, мабуть, Путін навмисне, аби відсталі західні країни від росіюшки демократії не навчилися. Тому тепер відео показувати лише тим, хто підпише документ про нерозголошення того, що побачив. Це государственна тайна. Будуть багато говорити, то спостерігачів, як у Білорусі, навіть на дільницю не пустять. Здорово. І взагалі доступ до бюлетенів отримують лише виборчком і зареєстровані партії. А громадяни подивляться, як вони проголосували на сайті Госуслуги. Ну, бо йшли ви колись повз дерево, а потім його зрубали. Там якраз виборча комісія, яка по кільцях визначає електоральні настрої. Та й взагалі Путіна по телеку бачили. Так ото, він, як Кашпіровський, усю інформацію считав. Коли треба повідомити, наскільки довіра до нього зросла. В два рази. І в чотири рази. Якщо хтось не знав, то настав час просвітлення. Медичний відвід – це коли лікарі не рекомендують конкретному пацієнту робити щеплення. Через, скажімо, алергію чи загрозу анафілактичного шоку. Але є академіки, які впевнені – усе це дурня на постному маслі. Тому якщо не зробиш вакцину, помреш із голоду. Бо алергія алергією, але откровення від Іоанна, глава 13, вірш 17, сам себе в життя не втілить. Як тільки не називали вакцинацію на Росії. І масовою, і масштабною. Але усі знають, справжній результат у цій країні може продемонструвати лише один функціонер. Першого чеченця Кадирову вакцинував у 43. А потім так розійшовся, що пропонував перекрити антивакцинаторам повітря. У прямому значенні слова. Якщо він і тоді не согласен, я говорю, він отримає останнім ліченням. Пусть почувствує, наскільки страшна нехватка кислорода. А пряником називав просвітницькі спецбригади, які вийдуть на чеченські вулиці. Оптимальний варіант – лор Груцига, участковий Груюр та імам Груцига. На все його вопроси зараз відповідати. Тобто спеціальні трійки, які працюють в команді. Лікар, дільничий інспектор і імам. Геніальна ж ідея. Один констатує смерть, другий оформить, а третій похоронить.
А ось чергова ідея падишаха всія Кадировщини. Кадиров запретил продавати продукти непривитим від ковід. Оскільки дві дози вакцини в регіоні отримав лише кожен десятий, то 90% продуктів доведеться традиційно під гусениці. Іншими словами, якщо у Спарті хворих і негарних малюків скидали зі скали, то у Чечні тих, кого не шкода, вакцинуватимуть і примушуватимуть купувати їжу на весь аул. Зрештою, Кадиров недаремно є академіком. Золота голова. Тема докторської, швидше за все, оптимізація населення на території окремо взятого суб'єкта Російської Федерації. Вигода очевидна. Чим жорсткіші умови, тим більше потім виходитиме дотацій на душу населення. А головне, щоб народ звик, їсти зможуть лише тоді, коли слухаєш господаря. Інтимне відео російського футболіста Артема Дзюби, яке кілька місяців тому стало віральним, закріпило за ним звання людини з найміцнішою рукою у Східній Європі. Нужно продовжити рот. От я стараюсь. Але, як виявилося, це місце уже давно зайняте. Посідає його людина, яка до спорту не така близька, як капітан збірної Росії. І цей персонаж має розкішні вуса, і це не Черчисов, а знайшов його репер Серега. Пам'ятаєте, був такий білоруський репер Серега? Ну, це той, що ліричний ганста-реп та пісню про чорний бумер співав. Я вирос на окраїні, робочий городський, парнішка в мотоцикл, зуб потертий золотой. Так от, виявилось, що Серега зовсім і не простий рубаха-парінь з околиць Гомеля, а щось інше. Хтось би навіть сказав... Тварь позорна. Музикант вже досить давно покинув Білорусь та переїхав на Росію. Звідки, власне, і спостерігав за останніми подіями на своїй батьківщині. Спостерігав і побачив дещо дуже дивне. Лукашенко, той самий Лукашенко, за чиїми наказами сьогодні б'ють, арештовують і катують людей, виявляється, це запорука щастя і стабільності білорусів. З Олександром Лукашенко ти знаком? Лично ні. Що ти о ньому думаєш? Хранитель балансу. Що ти верзеш? Так, на думку Серьоги, Лука – це такий собі білоруський супергерой. Людина-картопля, яка підтримує баланс добра і зла у світі. Але цього Сергію Пархоменку виявилось замало. І він, схоже, вирішив ще разочок публічно полискати диктатора. Під час концерту в агромістечку Александрія взявся шукати найміцніше рукостискання. Друзі, вони вже просто так і магуйте. Ви знаєте, ходять слухи, що у мене саме крепке рукопожаття в шоу-бізнесі. Так? А свободна преса пише, що є чоловік, у якого саме крепке рукопожаття в Центральній Європі. І ви ніколи не здогадаєтесь, хто ж ця людина. І цей чоловік знаходиться ще тут. І я не можу упустити можливості не перевірити. Іду к вам без галстука, розумію, що це не по етикету, але Гордону можна було. А мені, простому білоруському парню, не слабо. Ну а потім Серега почав робити з Лукашенком те, що зазвичай прості парні, української хлопаки, не надто схвалюють. Підлабузнюватись. Врут! Не тільки в центральній, і в восточній, і в западній теж. Ну а потім Пархоменко, мабуть, як той пришелепкуватий полковник, буде передавати заряд енергії від агрофюрера своїм підлеглим. Удостоївся честі і отримав від головнокомандуючого вооруженими силами Республіки Білорусь заряд енергії і рішительності, який намерен зараз передати воєнослужащим вооруженних сил Республіки Білорусь. Важко сказати, чи стане від того Серьогіна музика краще. Але от на майданчик для виступів у Білорусі він тепер точно нализав. Коли президент Путін запитує у своїх вірнопідданих, чи не хочуть вони, щоб було як у Парижі, вони всі хитають головами. События, похожі на Париж.
Бо, звісно, що хочуть. Але будьмо відвертими, принаймні близькі родичі можновладців хочуть купувати одяг та аксесуари швидше в Парижі, аніж на ринку у Любліно. Хоча, чесно кажучи, між французькою та російською модами є тісний зв'язок. Просто у Франції була Коко Шанель, а на Росії Коко Шнік. Каннський кінофестиваль чи не найвідоміший та найпрестижніший на планеті. Але тут завжди йдеться не лише про кінематограф, але й про моду. Світові зірки ступають на червону доріжку, а очі мільйонів фанатів ловлять кожен штрих їхнього зовнішнього вигляду. Маріон Котіяр, Софі Марсо, Карла Бруні, Діана Крюгер, Белла Хадід. Той, хто закричав від жаху, той, мабуть, не розуміється на російській красі. Сярод пусть кричать, ці лають, а цей йде. Так, от це затівають все от це. Ця колгоспна, перепрошуємо за вульгаризм, агрокклеопатра, то Єлена Леніна з Росії. Все зроблено у найкращих традиціях російського перукарського мистецтва. Чи ця Леніна родичка тамтого Леніна з мавзолею, сказати важко. Певна схожість є. Як дивилися фільми інші глядачі на Каннському фестивалі, можна тільки припустити. Але росіянам важливіше інше, чи виконав волосяний кокошник основну місію – залякувальну. Ну бо на футбольному чемпіонаті всі сподівалися не на Дзюбу із Черчесовим, а на цих, може, злякають суперника. В кінематографі теж нема чого ловити, якщо не почнуть втікати, звісно, від селебритіс, що схожі на медузу Горгону. Далі можна спробувати нарешті втерти носа Ілону Маску, вдосконалити Іскандери, та що там, великого лідера зробити ще жахливішим, щоби Байден просто пісочив репутацію зі страху. І навіть якщо зі сміху, Соловйов згодом все одно перекрутить, що це було зі страху. На Росії занадто підгоріло від чемпіонату Європи з футболу. І більше навіть не тому, що їхня збірна провалила чемпіонат, посівши останнє місце у групі. Чого варті лише істерики через форму збірної України. Бачите, гасла їм не подобаються, карта з Кримом. Воно і не дивно, адже самі їдуть на змагання без прапора, без герба і без гімну. Помітиш таких на Олімпіаді без нічого і знай точно – руський. Ми русські. Можна ще послухати, що він говорить, там або слава Путіну, або no comments, швидше no comments. Всі знають, що російські спортсмени на Олімпійських іграх не матимуть власного прапора. Герба на грудях. Після їхніх перемог не звучатиме гімн їхньої батьківщини. Та є і хороші новини для російських атлетів. Ні, ну хоч перед самою Олімпіадою цього варто уникнути. Добра новина полягає в тому, що на іграх не потрібно буде думати. Російським олімпійцям видали методичку з відповідями на вопроси журналістів. З одного боку, якщо глянути на інтерв'ю російських спортсменів, зрозуміти ФСБшних кураторів можна. Ніхто не хоче проіграти боротьбу. Тому що треба додому біжати, як будто там дом горить. А ми, блядь, катимося. Тому тепер два виходи. Побачив журналіста, рятуєш від нього спортсмена. Причати до такого треба змалку. Або відповіді повинні бути чіткі та виважені. Руссо-туристо. Обліка моралі, перштин. Але ж добре спорт, а що якщо про анексії запитають? Політичні переслідування? Спортсменам можуть бути задані вопроси на політичні теми. Самий простий вихід із ситуації, вважають в ОКР, це відповідь «no comments». Вам англійський язик вивчити від всіх до всіх. Ну якщо англійською, то там навіть кращі варіанти є. Let me speak from my heart in English. Про допінг мають казати, нічого не бачив. Про харасмент щось чув, але не знаю. Нічого не віджу, нічого не слив. Найкраще, звісно, взагалі не відправляти в Токіо тих, хто недостатньо патріотично відповідає на питання. Замінити їх благонадійними атлетами. Всім сотрудникам КГБ срочно на вихід. А ідеальна олімпійська збірна росіян мала би виглядати відомо як.
І суть навіть не в тому, що саме у цих методичках. Важливіше, що держава вказує громадянам, як їм відповідати на питання і яку власну думку мати. Я дуже люблю бюджет. А я його ще більше кую. Ну, бо Пеня ж написав про преємственность з СССР. Газіровки по купійці, звісно, не буде. І перемог, як при Союзі. Чиститься куратором спецслужб в команді. А по приїзді можна ще відпустку облаштувати. Там близько, неподалік Японії. Будете у нас на килимі. Це був Юра Грищак, вісті Кремля, Слівки. І, як каже юний Фарід, побачимось.